Так ось декілька років назад бачив просто був свідком картини, коли людина на Таврії похилого віку з значком інваліда під'їхала, і парковка була понеділок, до сих пор пам'ятаю, парковка була майже вся вільна, ці місця зайняті, а людина з вадами ніг добиралася трошки з відстані. Я собі спочатку в усній формі вже років три ходжу, кажу, що якби, майте повагу до себе, і якби ж до парковки здоровенно, є місце завжди де стати. Я ж тут не можу бути весь день, і собі вирішив, може, хоч такі знаки якось людей заставлять задуматися перед тим до прояву взаємоповаги. Скажи, будь ласка, от реакція на твої зауваження яка? 9 з 10 людей, так можна сказати, бикує постійно. Що кажуть, які аргументи? А чи, яка тобі різниця, ти взагалі катається, ну, тобі, йди звідси, типу, взагалі. Ну, фізичні можливості дозволяють продовжувати розмову. Морду не били? Ні. Ну, якби попереджав, що дуже близько було до цього. Бо я якби адекватно з людьми спілкуюся і стараюсь нормально, щоб. Я розумію, що це ну, нічого важкого тут немає. Але хоч якось стараюсь змінити ситуацію. Грошей не жалко було витрачати на це? Ні, я поки маю фізичні матеріальні можливості, буду продовжувати. А якщо вам дали оце, скажуть, зіпсують чи зроблю ще одну, мене проблема. Дякую.